Уряд Сполучених Штатів наразі не розглядає можливість виведення своїх військ з Іраку, заявив прес-секретар Пентагону, генерал повітряних сил США Патрік Райдер. Чисельність американських військ в Іраку залишається на рівні близько 2,5 тисяч осіб. Райдер підкреслив, що основний фокус зосереджений на місії з ліквідації ісламської держави, і ДІЛ. Він додав. Що присутність американських військ у Іраку здійснюється на запрошення уряду країни. Щодо можливого виведення військ, райдер зазначив, що він не має інформації про такі плани і відправив журналістів до Державного департаменту США для отримання деталей дипломатичних дискусій з цього питання. У п'ятницю прем'єр-міністр Іраку Мухаммед Ас Судані оголосив про наміри вивести американські війська з країни після атаки американським безпілотником, який призвів до усунення лідера проіранського руху Анну Джаба.